Вчора ми розповідали про візит до Луцька мелітопольських флорболісток на матчі першого туру жіночого чемпіонату України серед команд вищої ліги. Мелітопольські спортсменки вже повернулися до рідного міста і з нетерпінням чекають матчі наступного туру, який відбудеться у Львові 26 і 27 листопада. Про підсумки туру устами учасників змагань дивіться далі в сюжеті. Захищати титул діючих чемпіонів України з флорболу на Волинь поїхали 13 гравців. У першому турі мелітопольські дівчата провели 6 матчів. 3 з них виграли і 3 програли. Перший тур как бы немножко был сложный. По игре мы очень довольны. Счет, конечно, не совсем такой, как бы отвечающий действительности, потому что даже если мы посмотрим, как мы сыграли с командой «Скиф», первую игру мы сыграли с ними 2-0, проиграли. Но если посмотреть процентное соотношение бросков, ударов, площадь ворот, то я думаю, что где-то 1:4. То есть на наши 40 ударов их было только 10 ударов, площадь ворот. У матчі відкритті чемпіонату мелітопольська команда взяла реванш за недавню поразку у фіналі Кубка України від Коломийської «Надії» 4-3. Потім була вже згадувана поразка від «Скіфа», а на завершення – розгром Криворізького «Фаєру» 16-1. Наступного дня мелітопольські дівчата зіграли також 3 матчі. Втримати ігровий ритм на одному рівні було складно. Як сказав тренер, ми пробіжали цілий марафон. Іграли по 20 хвилин, кожен тайм. Було тяжело. Но я очень рада, что мы не сдавались, играли и на последних секундах старались вывести счет до побеждающего счета. Наступного дня мелітопольським дівчатам пощастило менше. Вдруге обіграти Коломийську «Надію» чемпіонки не змогли – 1-2. Також програли «Янтарю» із Новояворівська – 0-3. Втіхою стала перемога над «Скіфом» 6-1. Команді Олександра Семенюка вдалося взяти реванш за поразку у перший ігровий день. Но вторая игра пошла уже лучше. Форму мы начали набирать по ходу турнира. Пошли связки налаживаться, сыгранность пошла. Вторая игра с этой же командой 6-1. И без разговоров еще можно было больше достигнуть в реализации. Поэтому вся динамика этого тура заключалась в том, что мы искали новый ключ к тому, чтобы прийти и завоевать 4-й раз, стать чемпионами Украины. За підсумками першого туру дівчата посідають 3-е місце. Гравці об'єднаної флорбольної команди клубу «Скала» та Державного педагогічного університету отримали необхідний досвід. Девочки меня хорошо приняли в команду, несмотря на то, что младше их. Это пример для подражания, для мотивации. Я хочу играть, как они. Наступний тур жіночої вищої ліги прийматиме Львів наприкінці листопада.